Доброго дня, ви на YouTube-каналі Мотолюкс, і сьогодні ми будемо робити відеогляд на ще один мотоцикл. Сьогодні ми будемо розглядати Shinrei Intruder 200. Компанія Shinrei зарекомендувала себе ще в 1997 році, не тільки в Україні, а і у світі лише з хорошої сторони. А все через малу ціну і хорошу якість. Малу ціну, звісно, ми говоримо відносно інших мотоциклів. На рахунку Shinrei чимало мотоциклів класу як і ендуро, так і кросу. А цей мотоцикл сподобається людям, які дуже полюбляють як гори, так ліс, так рибалку, тобто непробудні хащі, до яких вони зможуть дістатися саме на цьому Shinrei. Ну що ж, перейдемо до його плюсів. Переднє крило, воно не ламається, навіть коли ви їздите по непробудним хащам. Удари гілок йому не страшні. Гідравлічне дискове переднє гальмо з однопоршневим супортом. На відміну від моделі Forester 150, тут є USB-роз'єм, де ви зможете заряджати свої гаджети під час вашої подорожі. Передня частина блок-фари повністю захищена металевим каркасом, щоб під час вашої їзди вам не потрапляли ніякі гілки у фару. Ну і також є можливість встановити вітрове скло. Багажник розкладається і саме завдяки цьому ви можете тримати ноги свого пасажира у комфорті, і також ви можете тримати вантажі, які вам потрібно буде перевозити на цьому мотоциклі. От, з мінусів варто виокремити, я думаю, тверду посадку, тобто для жорсткого бездоріжжя на даному мотоциклі вам може бути не занадто комфортно. Короткі характеристики. Об'єм двигуна 197 см3, потужність 14,3 кінських сил. Тип двигуна – карбюратор. Бензиновий, чотирьохтактний, одноциліндровий, двоклапаний повітряного охолодження. Максимальний крутний момент – 15 Нм при 6500 обертів за хвилину. Вантажопідємність – 193 кг. Об'єм паливного бака – 13,7 літрів. Колісні диски – алюмінієві легкосплавні. П'ятиступінчата КПП з багатодисковим щепленням в масляній ванні. Максимальну швидкість, яку ви можете розвинути на цьому мотоциклі, становить 105 км за годину. Мотоцикл має гарний дизайн, і його основні властивості полягають в тому, що він підходить як для їзди по бездоріжжю, так на ньому можна кататися і по місту. Більш детальні характеристики ви можете дізнатися за номерами телефонів, вказаними у вас на екрані. Або заходіть на наш сайт. Все це ми також залишаємо у описі під відео. Або ж приходіть за адресою: місто Мукачево, вулиця Томаша Масарика. Пишіть нам у коментарях, на який мотоцикл ви б хотіли побачити наш наступний відеоогляд. Також підписуйтесь на наш канал і кладіть лайк, щоб не пропустити наші нові відеоогляди. Це був YouTube канал Мотолюкс. До нових відео!